Сьогодні, 15 березня, ми відзначаємо 78-му річницю Карпатської України у її столиці, у місті Хост. Вже за мить стартують заходи на Красному полі, а наразі невеличкий екскурс у минуле. Карпатська Україна 1938-39 років – доленосна подія в житті всього українського народу. Закарпаття відіграло вагому роль в історії державотворення України. Краянам добре відомі історичні факти минулого, в тому числі відомості про Карпатську Україну. Першим президентом її був Августин Волошин, прем'єр-міністром Юліан Ривай. Сойм визнав державною мовою українську, затвердив державний гімн і державний прапор синьо-жовтих кольорів, який є символікою України і по сьогодні. Це була дійсна держава, її просто знищили. Тому це, я думаю, загальнонаціональна трагедія. І я думаю, що на слідуючий рік воно має наше вище політичне керівництво трошки повернутися лицем. На жаль, із-за байдужості в той час Європи, яка стояла на порозі Першої, Другої світової війни, вони вирішили принести на алтарь нашу молоду українську державу, Карпатську Україну, і вона загинула буквально за декілька годин. Не могли гімназісти, які вирішили стати на захист цієї держави, оборонити її державність від регулярних армій угорської і хортийської армії. Держава, яка проіснувала всього один день, вмита кров'ю її захисників, юних земляків золотими літерами, увійшла до історії. Честь і слава. Кажуть, що Україна починається з кожної точки, з кожного серця. Я думаю, що вона якраз і починається саме з Хустя. Ці молоді хлопці, які загинули, борючись із навалою військ з Угорщини, показують нам ту мужність, той героїзм і ту прагу до і любові до України. На місці бойової слави наших захисників у меморіальному парку «Красне поле» відбувся обласний мітинг реквієм. Розпочався він традиційно із урочистої ходи та пострілів. На Красному полі були присутні представники з усього Закарпаття, депутати та громадські з різних куточків краю, делегації з багатьох політичних партій та областей. Звернення з нагоди 78-річчя Карпатської України надіслав і президент. Тема єднання українців була основою ідеології Карпатської України. Закарпатці палко бажали допомогти, цитую, нашим братам скинути московське і польське і румунське ярмо. Цій відбудові поможе нам тільки єдність народу, велика віра в свої сили і віра в те, що Бог призначив нам провести свій народ до волі. Кінець цитати. Добрим словом згадали січовиків, відновили у пам'яті історичні факти тих буремних кровавих подій та поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Наприкінці заходу священики відслужили панахиду за полеглими січовиками.